Росія загрожує атомній безпеці України. 28 жовтня російський безпілотник прилетів надзвичайно близько до одного з енергоблоків Хмельницької АЕС, про що повідомили в Енергоатомі і додали. Дії країни-агресорки свідчать про зростання ризиків для безпеки атомних об'єктів в умовах енергетичного терору, який посилюється в осінньо-зимовий період. Україна вимагає від світової спільноти адекватної реакції та рішучих дій для припинення терористичних атак на об'єкти критичної інфраструктури. І більше про безпекову ситуацію в Хмельницькій області я розпитаю Сергія Тюріна, начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Я вас також вітаю. Нещодавно Старокостянтинів був під російським ударом. Розкажіть, як минула ця ніч і попередня доба для Хмельницького регіону? Скажу, що сьогодні на Хмельниччині цієї ночі і протягом доби спокійно. Цієї ночі з 22 жовтня жоден ударний БПЛА ворожий не долетів до нашого регіону. А тиждень почався найдовшою, найтривалішою повітряною тривогою. Майже 11 годин. Під час цієї тривоги наші сили протиповітряної оборони збили 10 ворожих БПЛА типу «Шахет». Зазначу, що, на щастя, жодної людини не постраждало, але разом з тим було пошкоджено дерев'яний гараж, автомобіль і також в одному з будинків повибивало вікна. Скажу, що так, Старокостянтинів дуже часто під ворожим прицілом. Ворог атакує об'єкти інфраструктури і зазначу, що було пошкоджено протягом останнього тижня низку об'єктів, житлових об'єктів. І ми спільно з громадою, спільно із організаціями, які нам регулярно допомагають, завдяки місцевому резерву матеріальних резервів будівельних виробів, відновили вже покрівлю в багатоквартирному житловому будинку і вчасно приступили до скління вікон, до відновлення усієї необхідної інфраструктури. Було поранено легко в ногу одного із мешканців, але він відмовився від госпіталізації і амбулаторно це легке поранення було надано йому необхідну допомогу і відновлено здоров'я. Тому готуємось усіляко для того, щоб відбивати ворожі атаки, для того, щоб захищати наші об'єкти енергетичної та іншої інфраструктури і для того, щоб надавати максимальну допомогу населенню і забудові і інфраструктурі у разі наявності певних наслідків після таких ворожих обстрілів. От зупинити війну та досягти справедливого миру – це один із пунктів плану перемоги Зеленського. І, зокрема, в його плані йдеться про енергобезпеку, про що от на початку перед нашою розмовою я говорила, про загрозу атомній безпеці. На регіональному рівні, от що ви, місцева влада, можуть зробити для реалізації цього плану? Ну, по-перше, відбувається регіонами усієї держави. Зараз єдина згуртована політична підтримка, підтримка населенням, яка виражається у прийнятті звернень місцевими радами. Зазначу, що позавчора першим прийняв Старокостянтинів, а саме міська рада, таке звернення на підтримку плану перемоги, на його імплементацію, на те, щоб звернутися до міжнародних партнерів. Вчора Кам'янець-Подільський, сьогодні було проведено сесію
Хмельницької обласної ради, на якій депутати підтримали також звернення до регіонів-партнерів, з якими співпрацює обласна військова адміністрація, обласна рада, це регіони Польщі, регіони Румунії, Литви, також це два штати Місісіпі і Юта, з якими ми співпрацюємо на міжрегіональному рівні. І також підтримала низка інших громад станом на сьогодні. Планується також і сьогодні, і завтра прийняття, розгляд і прийняття подібних звернень іншими громадами на своїх сесіях. Тому ми на регіональному рівні робимо все для того, щоб зміцнювати соціально-економічний стан регіону, для того, щоб згуртованість і єдність була у співпраці на міжмуніципальному рівні, для того, щоб ми спільно розробляли наші плани регіонального розвитку і започатку цю роботу вже минулого тижня у форматі робочої групи для напрацювання змін до стратегії регіонального розвитку до 2027 року. Вона всеохоплююча і з різних аспектів передбачає розвиток тих чи інших проєктів. Пане Сергію, дякую, якщо ви мене чуєте, за розмову і що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ви нас чуєте, так? Дякую так, за чую. Нову інформацію, яку ви надали. Це був Сергій Тюрін, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації.